в главной стопчике. Бачим, да? И вот же там, де стела, це вже Білорусі. Тобто ми з вами на крайній межі України, нашому державному кордоні. Це так називаємий мінний шлагбаум. Він видимий, його завжди бачить, тобто він не ховається і не маскується. Це протитанкова міна, і таким чином техніка зупиняється для того, щоб якимось чином розмінувати чи зняти з дороги цей мінний шлагбаум. Коли воно зупиняється, вона отримує вогневе ураження. Місцеве населення відривали там трактора, екскаватори свої застосовували вантажні автомобілі, блоки, будівельні матеріали. Наприклад, командир однієї з ДФТГ, не буду називати, в нашому районі, мав будувати будинок, все віддав на фундаментальні блоки, все віддав на оборону. Справа в тому, що білоруська армія вже програла війну в своїй державі. Вони вже окуповані, захвачені. І туди люди все життя дожили, ягоди збирали, ходили в ліса один до одного, в гості. Тут така ситуація, Київ є мотиваційний момент, щоб піти з нами воювати. Але так, вони втратили свою незалежність, як таку. Тому вони зараз будуть змушувати Росія. Але ворога ні в якому випадку нельзя недооцінювати. Тобто ми це розуміємо і чітко готові до зустрічі